Вчителі Каслі проігнорували його завершення піднімання м'яча. Спочатку на заборону міжнародного нормаміну наступив Володимир. Коли його побратим Ілля побачив, що чоловік серйозно поранено, кинувся надавати йому першу допомогу. І коли пішов на допомогу, сам підірвався на мінімум. Хлопець тренується і не вперше бере участь у змаганнях та показових турнірах з просвітою. У 16-му році нагороджений орденом за мужність третьої ступені і відзнакою за службу держави. Костянтин Фішер, 75-го року, Полтавська область. До війни Костянтин був інструктором по карате. У 14-му році добровільно пішов служити в батальйон «Айдар», звання молодший сержант. Отримав поранення в грудні 16-го року під Горлівкою. Поверталися вночі з завдання і потрапили в ворожу засідку. По хлопцях стріляли з великокаліберного кулемета. Одна з куль потрапила полтавцю в коліно, вона перебила дві артерії і розтрощила кістку. У 15-му році отримав нагороду за серцевість, а 4 лютого 16 року отримав нагороду за мужність третьої ступені. Ще раз Фішер Костянтин, Ілля Шувалов переходять до підйому гирі. Передостання права на цій ділянці. Нагадуємо, що сьогоднішні змагання сила нації ми присвячуємо Дані Тіднику, який віддав своє життя за Україну в місті Харкові. Десять калорій треба набрати. Хлопці фіксуються у станку. Судді допомагають обнулити попередній результат. І розпочинають право. Костянтин дуже вправно гребе. Так, підтримуємо, ще трішечки залишилось. 3 калорії, 5 калорій. Ілля одна. Ілля зробив. Фішер ще 4 калорії. 3. 2. Ще підтримуємо Костянтина Фішера. Я підійшов допомогти. І ваші обласки, вони йдуть до червоної дорожки, завершуючи висновку. Ілля Шувалов, Фішер Костянтин, сила нації, місто Суми, справжній герой.